Слава Україні! Мальчики, пацани, горжусь вами, і я бажаю вам, щоб усі ваші баталії проходили тільки на футбольних полях, а не на полях бойових дій. Нехай наші діти не плачуть по дому, і сльоза тендітна не впаде додому. Нехай їх повітря не пахне війною, адже наша віра – це наша зброя. Третя танка, хлопчики, пишаємося вами. Ми вас круті. Полтавщина також за вас всіх боліває. Слава нації! Смерть! Слава Україні! Героям слава! Бодян! Хуйло!